тестують. Кордони Сумщини з боку Росії атакують безпілотники. Причому останній раз 20 травня, а до того 17-го. А от щоб не пройшла більш міцна техніка, рубіж України з боку країни-агресора перекривають. З лютого повісили замки на 9 пунктах пропуску з 11. Крім того, з березня пускають до нас російських гостей винятково за закордонними паспортами. А також будуть фортифікаційні споруди. Наразі з 560 кілометрів кордону 46 закрили протитанковим ровом, виконавши п'яту частину завдання. Ров он может оборудоваться там, где он может оборудоваться. То есть, если есть болотистая, лесистая местность, заболоченная, речная участок, естественно, ров там мы не делаем. Это есть, естественно, преграда. Эта цифра будет, ну, порядка где-то 250 километров. Напередодні літніх відпусток нагадали і про правила перетину державного кордону дітьми, бо торік за межі країни не випустили майже 400 малолітніх. Переважно більшість через відсутній дозвіл від одного з батьків, інші мали недійсні документи. Тож ті, хто планує повезти своїх нащадків у гості, мають отримати згоду другої половинки з зазначенням держави прямування та часу перебування не вдома, якщо інший з батьків у пункті пропуску відсутній.